У Тернопільській міській лікарні номер 1 на стаціонарі 21 людина з коронавірусом, розповідає завідувачка інфекційного відділення Оксана Кадубець. Одна з пацієнток – переселенка з Херсонської області Лілія Сичова. Жінка каже, вперше захворіла на ковід, до цього двічі вакцинувалася. Лікується у медзакладі майже тиждень. Таблетки дали противовірусні, капельниці капали, кроворожижаючі капали, уколи кололи, все давали. А як зараз почуваєтесь? Добре. Добре, зараз вже краще. Порівняно з тим, як було, то зараз вже добре. Ще одна пацієнтка лікарні – 72-річна тернополянка Лідія Михайлишин. Жінка каже, вдруге хворіє ковідом. Перший раз 17 листопада перенесла дуже тяжку форму, двостороннє запалення легень. 10 днів під киснем була, дала багато ускладнень майже на всі органи, серце, легені. Підшлункова, хребет. 2 неділі пролікувалися, було легше. Зараз знову отримала 2 прививки. Ну, легша форма тепер. Поступила 2 числа і вже чуюся здорова, рихтуюся до виписки. Стан пацієнтів, які лікуються в цьому медзакладі, середньої важкості, каже Оксана Кадубець. За її словами, є 4 людей, які потребують кисневої підтримки. Лікування в нас йде згідно протоколів. Хочу відмітити, що ми є забезпечені необхідними засобами для надання медичної допомоги. Ми є забезпечені і препаратом, який має доведену вже противірусну ефективність. Правда, він показаний до 5-го дня хвороби, але це значно спрощує перебіг і складність протікання хвороби. Сімейна лікарка Ірина Кузьменко щодня за допомогою швидких тестів приблизно у 5 пацієнтів діагностує COVID-19. У випадку пацієнтів, у яких є супутня важка патологія, цукрові діабети, важкі гіпертонічні хвороби, відповідно доступний препарат, ми його маємо в амбулаторії, і при наявності ознак захворювання пацієнта ми видаємо цей противірусний препарат. Він безкоштовно. Через воєнний стан у Тернополі немає пунктів вакцинації. Щеплюють людей у амбулаторіях. Тут свою 3-ю дозу отримала тернополянка Антоніна Катола. Сьогодні якраз рік, як я 2-гу дозу тоді колола. Я перший раз колола Модерну, тепер Файзер. Ну, я працюю в школі вчителькою, але навіть якщо б я не працювала, я, напевно, зробила б це. Щотижня на Тернопільщині щеплюють майже 3 тисячі людей, розповідає директорка Департаменту охорони здоров'я області Ольга Ярмоленко. За її словами, вакцини Pfizer на Тернопільщині майже не залишилося. Її мають привезти 11 вересня. В Тернополі більша кількість людей вакцинується. Але на сьогоднішній день ми в основному вакцинуємо це Коронаваком і Джонсоном. Залучаються і внутрішньоприміщені особи. В основному люди потребують бустерної дози, хоч і проводимо вакцинацію Джонсоном. Це коли достатньо одного щеплення є молоді люди. Тому що ми працюємо із військоматами, де йде призов людей. І стараємося також їм запропонувати вакцинацію від ковіду. До лабораторії обласного центру контролю та профілактики хвороб щодня надходить по 500 біоматеріалів для тестування на COVID-19, розповідає завідувачка вірусологічної лабораторії Уляна Ільницька. Людина, яка привозить матеріал, залишається тут, в цьому тамбурі. Лабораторія залишається за скляними дверима і за скляним вікном. Матеріал безпосередньо поступає через це віконце. Отут проходить первинна обробка матеріалу. Працює лаборант лабораторії, яка штрих-кодує зразки. У цьому кабінеті розпочинається аналіз. За допомогою напівавтоматичної станції з матеріалів виділяють рибонуклеїнові кислоти, каже Уляна Ільницька. За допомогою цих приладів відбувається останній етап аналізу на COVID-19. У нас іде побудова кривих, кожного зразочка, поки що ми нічого не бачимо. Але пройде ще трошки часу, і ми будемо бачити, як накопичується РНК вірусу, і будемо знати позитивний результат людини чи негативний. Головна санітарна лікарка області Оксана Чайчук розповідає, за минулу добу в області COVID-19 підтвердили в майже 300 людей. Лікарка каже, чекають на пік захворюваності. За 35 тиждень зареєстровано 1308 випадків проти 1195 випадків за попередній 34 тиждень.
ріст у 8,6%. Зростає також і денна кількість захворюваності середньоденно, середньодобова. Так, за попередній тиждень 35-й складала 187 випадків, за 34-й – 170. Також зростають і ті показники, за якими ми постійно аналізуємо захворюваність. Це захворюваність серед дітей, медиків, освітян, це летальні випадки. У відповідності до цього аналізу, який ми проводимо щотижневих, ми бачимо, за нашими прогнозами, ми очікуємо пік захворюваності на початок жовтня. Мирослава Західна, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль.